Продовжуємо інформаційний блок на 9 каналі. Сьогодні в актуальному інтерв'ю будемо говорити про всесвітню акцію, що об'єднує всі гілки влади та людей із будь-якими вподобаннями. Вона має назву «Озеленення планети». Минулого року у Прищепинському лісництві висадили цілий ліс – 50 тисяч саджанців. Чия ініціатива та скільки це і кому коштує, будемо питати у гостей, координаторів та співорганізаторів цієї акції у Дніпропетровській області Ірини Черниш та Юрія Остапюка. Доброго вечора нашим гостям. Про акцію. Що за акція, як вона проходить, етапи досягнення? В Дніпрі ми плануємо висадити 6 головних локацій – це парки та сквери Дніпра, 2 на лівому березі і 4 на правому березі. Власне, на сторінці озеленення планети Дніпропетровська область є всі локації, час висадки. На деяких локаціях ми будемо висаджувати з 10 до 12 і на деяких з 13 до власне, до скількох буде час. Тому ви можете заходити на нашу локацію і подивитися конкретно, де ми будемо садити дерева, для того, аби спланувати разом з дітьми, звичайно, з дотриманням усіх карантинних вимог, які діють на території нашого міста, в цю суботу висадити дерева в нашому місті і зробити його ще більш комфортнішим. Це важливо, щоб це відбувалося у певний час, у певний день. Щоб доєднатися до всесвітньої акції, так чи ні? Да, якщо це можливо, я розкажу про опит, який у нас був в прошлом году, і к чому ми прийшли в этом году. В прошлом году змінилося, так? Да, змінилося і змінилось. Ми масштабувалися. Угу. В прошлом году ми ставили перед собою ціль посадити 1 мільйон деревьев за один день. Мы успешно, мы это граждане Украины, мы это участники проекта, мы это горожане нашего города, местный бизнес, который помогал и финансировал. И, конечно же, наши дорогие волонтеры, которые в парках города в октябре прошлого года высаживали деревья, в Перещепинском заповеднике высаживали деревья. Вот мы все вместе высадили тогда 2 миллиона деревьев. Сейчас перед нами задача, может показаться достаточно сложной, это 100 миллионов за 3 года. И в этом проекте участвуют 100 стран мира. Часто это даже экзотические страны, такие как Куба и Саудовская Аравия. Ну и множество европейских стран, азиатских стран, это и Китай, и Нидерланды, и Италия, и Канада, и Соединенные Штаты, плюс все регионы Украины. Я надеюсь, мы справимся с этой задачей, потому что цель – это сделать воздух нашей планеты, воздух Украины, воздух нашего города чище. И эко-сознание граждан планеты, граждан города, я надеюсь, изменится, потому что необходимо предотвратить те изменения, которые сейчас происходят. Это и глобальное потепление, если мы говорим об Украине, это продолжающееся ухудшение качества воздуха. А это все влияет и на здоровье горожан, это все влияет и на криминогенную ситуацию в нашей стране, так, и так. На стоимость недвижимости. Минулого разу вы это делали, вы бачили ті дерева, які ви посадили минулого разу. Що з ними? Чи слідкуєте ви за їхнім станом? Живі вони взагалі чи ні? Почну з найприємнішого. Так, вони живі, вони вже прокинулися. В нас навіть на сторінці є фотографія нової бруньки, яка була випущена одним з наших дерев. Чому для нас це важливо? Тому що головною базовою такою вимогою, яку ми ставили перед собою, ставимо кожного разу, коли цим займаємося, це щоб у конкретного дерева був власник. Коли у нього є власник, його мають обслуговувати, за ним мають доглядати, поливати і так далі. Тому ми, як організатори в нашій області, будемо певні, що цьому дереву буде достатньо догляду для того, аби вижити, а не просто бути посадженими. Тобто ви їх передаєте на баланс, так, як кажуть зараз, так? Так, і тут головне, щоб люди, які долучалися, знали, що ці дерева так само вижили, і вони далі зростають. Тому, коли ми висаджуємо дерева, ми
одразу передаємо на баланс відповідним комунальним підприємствам міста, які обслуговують відповідну територію. Власне, таким чином і формувалися ті локації, які ми обирали і обираємо зараз для своїх висадок. Ми дивимось, які є на балансі у департаменту парків та рекреації Дніпровської міської ради локації. І вже разом з ними обираємо відповідно того дендроплану, який вони розробляли для відповідних територій, обираємо ту чи іншу локацію. Власне, таким чином було і минулого разу, і цієї весни. А як вони беруть на баланс? Вони підписують якісь там зобов'язання? Чи просто там, це наше, будемо доглядати, а можливо і не будемо? Як це відбувається? Власне, ми підписуємо одночасно тристоронній договір. Ми, як екоради, як організатор, юридична особа, яка отримує кошти від партнерів, вона придбаває дерева. Власне, те місце, де ми купуємо дерева, як продавець цих дерев. І третя сторона – це, власне, отримувач. І це вже відповідна КП міської ради, яка одразу отримує на баланс ці дерева. Тобто, в момент, коли дерева висаджуються, вони вже належать відповідному департаменту або комунальному підприємству. А я спитаю про відповідальність. Чи є в них відповідальність за те, що не доглядали, наприклад, якщо ні? Звичайно, це законодавством передбачено. І більше того, коли вони формують свої бюджети на наступний рік, це дерево буде вже знаходитися серед тих, які мають доглянути. Отже, бюджет мають формувати таким чином, щоб на це дерево було виділено відповідний полив, догляд і так далі. Я хотів би ще доповнити те, що на даний момент департамент парків співпрацює, і вони готові не тільки содействувати висадці деревьев, они как бы готовы и в дальнейшем строить вместе с нами планы по дальнейшему озеленению нашего города. Потому что кроме, очень важно, конечно же, кроме формальных объективных условий, то есть там взятие на баланс, выделение бюджета, ежедневный уход, мы понимаем, что в департаменте парков люди, которые и болеют за эти деревья, и переживают за эти деревья, и которые намерены вместе с нами висадити ще не одну тисячу деревів для нашого міста. Чи складно зараз долучати людей на догляд за рослинами? Мені здається, що посадити дерева будуть бажаючі, але їх стає, так мені здається, більше. Більше активніші люди включаються. А щодо догляду? Я не знаю, в моєму дитинстві було так, у нас там був шланг у дворі, включали воду, ми там з відерцями носили куди треба, там, де були дерева. Зараз такого нема. Чи можна долучати, чи треба долучати людей, просто людей, громадян, таких активістів, які саджають дерева, а за доглядом? Що робити? Давайте я попытаюсь відповісти. Скажуть комунальники, це дорого. Це дорого, дійсно. Я розумію, що пригнати машину із водою – це дорого. І там це треба влітку, треба робити часто. Як з цим бути? Поскольку как бы это обусловлено законодательством Украины, то коммунальные службы обязаны в той схеме, про которую рассказала Ирина, они обязаны дальше уже ухаживать за этими растениями. Но кроме этого, мы как горожане города, мы должны вовлекаться. Если мы говорим про то, что одной из целей этого проекта это было создание коллективной истории успеха, о том, чтобы про Украину говорили не только как про страну, которая испытывает постоянные проблемы, но а как про страну, которая способна созидать, и граждане этой страны способны созидать. А этот процесс, он должен быть постоянным. То есть мы очень часто наблюдаем, когда мы способны выйти и сделать какие-то экстраординарные, очень нужные, очень важные поступки. Так было в 2004, так было в 2014, так продолжается и сейчас на линии фронта. Но очень часто мы не способны систематично подходить к нашему ежедневному быту. Щоденному життю, так. І от є прекрасна можливість.
некоторые локации расположены на жилмассивах. Мы, конечно же, будем очень рады, мы все это горожане нашего города, мы будем очень рады, если местные громады возьмут на себя часть обязанностей по уходу за этими деревьями. Опять же, как бы необходимо наблюдать, чтобы хулиганы не разрушали эти деревья. Спасибо. А як ваша думка, Ірино? Ну, люди розуміють, більше розуміють зараз, що планета в нас одна, що треба там допомагати, зберігати. Є така активність у розумінні? Я вам скажу так, я 6 років займаюся темою захисту довкілля, і якщо б я не відчувала позитивних змін, то, певне, мені було б складно брати все нові проекти в цьому сенсі і залучати людей. Тому що інакше, якщо ти не відчуваєш фідбеку від людей, цього визначення, да, власного місця в цьому світі, від людей, з якими ти працюєш і до яких ти намагаєшся це донести, то це все, ну, не має жодного сенсу. Так, чудово. Давайте ще раз резюмуємо, на кінець вже закінчуємо. А як вас знайти? Зараз ті, хто слухають і не знали, вперше чують. Сторінка в Фейсбуці, сторінка називається «Озеленення планети. Дніпропетровська область», так. Або так само телеграм-канал, і там ви знайдете однакову інформацію, найактуальнішу, найсвіжішу, детальну інформацію про кількість дерев, які ми будемо висаджувати, місце, які, до речі, час. Дерева в основному? В нас дуже, насправді, багато дерев, і основні – це верба, горобина, дуб, клен, липа, катальпа, черемга, слива, тобто в залежності клас. Від того, яка це буде місце, локація, так. Який є, власне, дендроплан, який затверджений був, ті дерева ми будемо висаджувати. Бо для нас важливо не просто їх посадити, а щоб вони були у гармонії з тим ландшафтним дизайном, який передбачений, і умовами кліматичними, які є на відповідній території. Що треба мати з собою тим, хто забажає прийти? Інвентар у нас є. Все є. Да, ми обезпечимо, как бы, дальше средства індивідуальної защиты теж є, масками, санітайзерами, ми теж всім обезпечимо. Настроение, желание высаживать деревья, высаживать растения. Я вам, как участник акции «Осенний», вот мы с Ирой… Наибольше активный, до речи. Да, мы высадили много деревьев. Наверное, больше 10 деревьев я высадил лично. Ира у нас принимала тоже активное участие. Я хочу сказать, прекрасная атмосфера. Я получил огромное удовольствие. Желаю и вам присоединяться. Никто не пожалеет. Я погоджуюся. Я думаю, що там жалкувати ніхто не буде. Дякую вам за участь, і нехай у нас з'явиться багато нових дерев. Вони живуть, не пропадають, і все буде добре із нашим повітрям. Да, я бажаю всім дихати чистим повітрям і мати гарний настрій, бо весна. Так, дякую вам. І я ще раз дякую нашим гостям Ірина Черниш та Юрій Остапюк, організатори акції «Озеленення планети». Вже цими вихідними можете долучатися. Можливо, у нас з'явиться багато нових дерев у місті та області. Дуже важлива подія. Дякуємо за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До побачення.